Вже довгі роки однією з найбільш невирішальних проблем Балтчини є напрямок від межі Балтського району до Кривого озера. Чому напрямок? Бо дорогою це назвати неможливо. Безліч матеріалів в ЗМІ, звернення до всіх можливих інстанцій, протестів та слізних благань до влади так і не змогли зрушити питання відновлення дорожнього полотна на цьому напрямку. І тисячі мешканців Балтчини продовжували мріяти про той час, коли вони зможуть без перешкод доїхати в обласний центр. Особливо заповітною мрією це було для водіїв маршрутних таксі, які по декілька раз на день долали цей пекельний відрізок шляху, направляючись в Одесу і назад. І певно, що наші мрії починають здійснюватись, адже найближчими днями трасу Балта-Криве озеро, схоже, почнуть таки робити. Сергій Сергійович, зараз ми знаходимося на відрізку траси від Балти до Кривого озера. Схоже на те, що знов тут починаються якісь роботи. Чи це не черговий піар? Ну, це питання зовсім не стосується майбутніх виборчих кампаній. Це, скажімо так, питання, яке, до якого прийшов час на рівні керівництва Одеської області. На останній сесії Одеської обласної ради я приймав участь, і за розглядом комісії і за нашим клопотанням додатково ще було донаправлено 1,2 мільйона гривень. І того сума коштів складає 7,2 мільйона гривень на поточний та капітальний ремонт ділянки дороги. Ми уточнили цю дорогу на рівні служби автомобільних доріг, саме для того, щоб ми розпочали ремонтні роботи від границі Балтського району і продовжили її в напрямку Любашівському району до Київської траси. Що ми маємо на сьогоднішній день? Ми отримали відповідні гарантії та служби, отримали доручення, служба автомобільних доріг, отримала доручення розпочати проєктні роботи. У багатьох людей може виникнути питання, яке відношення Балтський міський голова має до міжрайонної дороги, навіть міжнародного значення. Ну, ми питання сьогодні піднімали всі і... Транспортна сфера міста нашого району, перевізники, приватний бізнес, представники районної державної адміністрації, районної ради, депутатський корпус. Сьогодні, скажімо так, всі розпочинали цей процес. Ми підійшли до того моменту, де якось, ну, скажімо так, підійшли до фінішу. На останній сесії, перед засіданням сесії, на засіданнях комісій, голова Одеської обласної ради Михайло Димович Шмушкович рекомендував службі автомобільних доріг, щоб були представники міста, щоб були представники Балтського району саме відповідальними за контроль над цим процесом і контролювали хід виконання цих робіт, тому що в першу чергу ми розуміємо, ця дорога потрібна для жителів. Балтського району, а виходячи із цього, ми беремо на себе, скажімо так, таку нішу відповідальності. Я все ж таки думаю, що нам вдасться перший етап уже реалізувати його з тої практичної точки зору, яка полягає в тому, щоб на цій дорозі був асфальт і вона була придатна для проїзду. Тому і служба автомобільних доріг підтримала пропозицію мою, голова обласної ради, підтримав цю пропозицію, щоб ми вийшли і пройшли, проїхали кожну ямку на той обсяг коштів, які сьогодні надали. Спочатку розпочався процес проєктування і після цього, щоб ми виїжджали, контролювали ті обсяги робіт. На сьогоднішній день відповідні спеціалісти спільно з нами відпрацювали той обсяг, який ми сьогодні пропонуємо на дану суму коштів. Вона буде виконуватися в двох напрямках. Перше, більше 1 мільйона гривень буде в найближчий час розпочати роботи через систему управління і експлуатації цієї дороги відповідною організацією, яка є на балансі служби автомобільних доріг. І після цього розпочнеться тендерні процедури на суму більше 5 мільйонів гривень. Вони проведуть тендер, проведуть всю цю бюрократичну бумажну роботу, виберуть підрядну організацію і планується десь на середину, кінець вересня вже продовжити використання цих коштів. Свою задачу бачу тут в тому напрямку, аби показати, де саме гірше і контролювати то, тому що ми прекрасно розуміємо, можуть зараз приїхати з Києва, там, з Одеси чи ще хтось, якісь підприємства, які просто викинуть асфальт на дану дорогу, пройде зима і на весну ми знову зайдемо в ту ситуацію, яку ми сьогодні будемо мати. Тому і виконуючи і свої обіцянки перед громадою міста і розуміючи, що
потрібно з боку за цим всім процесом дивитися. Було прийнято рішення сьогодні виїжджати, відпрацьовувати. Наступному тижні я буду спілкуватися з службою автомобільних доріг для того, аби пришвидшувати цей процес. Будемо намагатися, скажімо так, з боку своїми силами зробити все для того, щоб ті кошти, які виділені, це 1,7 мільйона, в цьому році були ефективно використані служби автомобільних доріг. Якщо буде така можливість по виконаннях результату про виконання бюджету за 9 місяців Одеською обласною радою і роботи розпочнуться, я буду виходити з клопотанням знову, ми будемо піднімати звернення на рівні керівництва області, щоб кошти додавалися, щоб ми поступово вже десь латали ямки, десь робили капітальний ремонт і йшли цим шляхом до напрямку траси, автомобільної траси Київ-Одеса. Коли розпочнуться основні роботи і на який період часу розраховані ці роботи? Перша сума коштів більше 1 мільйона гривень ми плануємо, що в кінці серпня нам обіцяє служба автомобільних доріг, державне підприємство, розпочати роботи на ділянці село Познанка і в напрямку села Ясинове. Після цього на середину, кінець вересня вони завершують процедуру тендера і обіцяють не затримувати цей процес і продовжити ремонтні роботи вже вересень-жовтень місяць. Я маю надію в тому, що на наступному тижні ми будемо спілкуватися з представниками служби автомобільних доріг, після того, як будемо розуміти їхні чіткі сроки і будуть вирішені ті технічні проблеми, які сьогодні з'явилися, які ми сьогодні відпрацьовували, зможу більш детально через тиждень дати інформацію, коли державне підприємство планує розпочати дані роботи. Сьогодні багато громадських організацій нашого міста, активні жителі виходили з пропозиціями перекрити даний напрямок дороги. Багато зусиль різних, скажімо так, різних сфер життєдіяльності міста було направлені в те, щоб в першу чергу підняти цю проблему, щоб її донести до керівництва області, до відповідних служб. І сьогодні ми вже маємо підняту проблему, ми маємо деяке фінансове забезпечення для її реалізації. І зараз потрібно всім згуртуватися для того, аби тут ремонтні роботи проводилися згідно тих норм, які сьогодні є чинними, за які сьогодні відповідає служба автомобільних доріг. Тому я думаю, що спільно будемо контролювати виконання даного процесу. Схоже, що все ж таки добилися. І дорога буде. Лишається лише якісно проконтролювати проведення робіт. Тож сподіваємося, що такою трасу Криве Озеро – Балта ми все ж таки бачимо востаннє. Хоча, що там сподіватись? Адже все це залежить в тому числі і від нас.